Щиро вітаю до вашої уваги інформаційний щотижневик «День за днем». Дякую, що ви дивитеся. Ну, як завжди, розпочинаємо із подій початку тижня. Так, у понеділок, поки очільник нашого міста разом зі своїми підлеглими у теплих стінах та м'яких кріслах мерії роздивлялися мерські світлини про те, де у Кременчуці не прибрали кубки сміття. Кременчуцькі пасажири масово мерзнули на зупинках та запізнювалися на роботу. Це саме так Кременчук зустрів перші відчутні морози. Про це і не тільки у наступному відеоматеріалі. Знаєте, до речі, ваше. Наступне фото. Ні, ми негайно. На протязі півгодини було. Ну і тут повну ідилію, що панувала зранку понеділка у білих стінах мерії, як завжди взяла і порушила депутатка Оксана Піддубна. Сиділи собі мер і команда, спокійно милувались мерськими світлинами. І на тобі. Забезпечення станом на 8 годину. Назад показують веселі картинки. 15 січня. Діти на перший урок не попадають по 16 маршруту. Ну як везла сьогодні четверих в 30-ту школу, а далі остальним що робити? Повна остановка стоїть дітей. Присаджуйте. Я то присягу. А ви, може бути, займетеся мені посередственними обов'язками, не веселими картинками тут. Кінозал так не встраюєте. Як не хотілося меру слухати, що не тим він нині займається, але нарікання депутатки тут же змушені були підтвердити і самі підлеглі градоправителя. Дійсно, о 7 годині 47 хвилин у нас було два звернення із маршруту номер 16. Це квартал 304. Питання – мала кількість транспортних засобів. Оксана Миколаївна повністю права стосовно кількості людей на зупинках і проблемами вивезення. Чимало маршрутних автобусів, у тому числі і 16-го маршруту, покосили перші ж відчутні морози, визнають у мерії. Але виникла проблема не з газовими автомобілями, які на газу, а якраз з дизельними, які користуються на дизпалі. По інформації директора підприємства, на маршруті зараз працює 10 автомобілів. Або повинно бути скільки? Як мінімум 16. Ну і відхилення 60% чим викликано? Ну, за перемерзання. Це просто відношення, ставлення, пофігістське, таке слово погане скажу. Чи вдасться фіолетовій владі змінити таке глибоко фіолетове ставлення перевізників до пасажирів – побачимо. Ну а поки допомогти слушною порадою знову-таки взялася депутатка Піддубна. Але мер знову-таки зробив вигляд, що трохи недочуває. Віталій Олексійович, відповідьте на вопрос по школьному автобусу в районах, де немає школи. Віталій Олексійович, ви глухой? Срывайте аппарат на ногу. Ответьте на вопрос, да или нет. Раньше ходил школьный автобус до вашего прихода. Власти. Ну и от работы транспорту до захмарных цифр у платежках за коммунальные послуги. Тарифы на тепло, как уже шлося, перерахуют. Але навряд чи кременчужани зітхнуть від того із великим полегшенням. Нагадаємо, дещо раніше градоправитель говорив про зниження тарифу на тепло на 2 копійки на 1 квадратний метр. Цього дня журналісти почули практично те ж саме. Від Теплоенерго зайшли документи на коригування тарифу в бік зменшення, відповідно до результатів перевірки. Розрахунки зараз перевірить управління житлово-комунального господарства, управління економіки. Можливо, це буде більше, можливо, менше. Але попередні цифри я вам озвучував. Ну і у продовження мер Малецький повідомив директору комунального Теплоенерго Дмитру Путульку, який очолював це підприємство багато років, як за часів мера Глухова, так і за часів керування Олега Бабаєва, молода команда вказала на двері. Я офіційно попередив його про непродовження контракту. Із новим керівником комунального підприємства ще визначаються, але конкурсного відбору на загал не буде. Тож, ймовірно, у крісло всадять когось свого. Працюємо над тим, щоб підібрати на підприємство керівника, який витягне його, витягне, не виведе, а витягне з фінансової прірви. Конкурс буде? Конкурс не передбачається конкурси, на речі, посаду на директора КП «Теплоенерго». У Києві проводяться конкурси на посаду директорів комунальних підприємств. В Києві багато що робить. Україна нам Києві... раз, це правильно. Ні, ну, в Києві дуже багато чого робить. Можна робити все, що завгодно. Це ваша передвиборча обіцянка. Чому не виконується? Нагадаємо, не так давно на підприємстві призначили і нового фінансового директора Інну Зацепіну, а слідом за нею привезли і нові меблі. За чий кошт вони придбані та, власне, за скільки? Буквально минулого тижня спробувала дізнатися депутатка Піддубна, але самотужки їй то не вдалося. Можливо, вдасться тепер вже за допомогою певних правоохоронних органів.
Ви подали в суди, в мене там лежить отака пачка справ, ви там на нас на підставі заяви під Дубної, там слідчий суддя, доступ до речей до документів. Хай слідчий суддя разом з вами доступає до речей і документів і визначайте, що там правильно, що неправильно. До речі, бачити роботу депутатів та чиновників будемо ще менше. Не хочуть, схоже, наші пани обрані збиратися на депутатські комісії та на сесії, аби вирішувати і обговорювати актуальні питання життєдіяльності міста. Як стало відомо, у намірах міської влади проводити сесійні засідання тепер набагато рідше, лише один раз на 3 місяці. У нас сесія міської ради буде відбуватися відповідно до чинного законодавства, не рідше одного разу в квартал. Стосовно дати проведення сесії, ми повідомимо додатково. А земельні питання мовчазної згоди не буде? Земельні питання мовчазної згоди не буде. Всі питання будуть включатися до проєкту денного, порядку денного сесії, будуть виноситись відповідно на важливість. А чому ви уникаєте проведення сесії? Адже сесія... Оксана Миколаївна, ми не уникаємо. 83 питання розглядали. Ми не уникаємо. Скільки будемо? 300 питань? Працюємо згідно чинним законодавством. Я бачу, вас це... Що ви приховуєте? Додамо, що коли сесії проходили раз на місяць, їм, звичайно, постійно передували депутатські комісії. На такі останнім часом регулярно приходили і пересічні містяни, аби поділитися зі своїми обранцями тими або іншими своїми проблемами. Тепер же і такої можливості громаду, схоже, позбавляють. Тож достукатися до тих, кого обирали, зважаючи на усе, стає дедалі важче. Ну і таки перегріли. Як ви думаєте, кому мають завдячувати змерзлі та безпритульні за обігрів? Хтось подумає, що міській владі, але ж ні. Початок тижня показав, наші чиновники не поспішали на порятунок безхатченків, аж доки наші журналісти не вказали на холоднечу за вікном. Тільки-но у понеділок через прес-службу мерії віце-мер Валерій Декусар пояснив, пункти обігріву відкривають, коли температурний режим буде нижче мінус 25. Але у Кременчуці чекають позначки мінус 10. Мовляв, щойно вдарить мінус 10, буде і відповідне розпорядження. Так було, зазначимо ще раз, у понеділок. Ну а вже у вівторок, після нашого сюжету, у мерії вирішили не чекати ані мінус 25, ані мінус 10 та провістили. Враховуючи погіршення погодних умов, прийнято рішення відкрити пункт обігріву. На ту урочисту мить явилося аж 2 віце-мери. Із журналістів покликали тільки муніципальну телерадіокампанію, матеріали якої виходять ось вже як місяць, хіба що в інтернеті. Не знаємо, чи читають безпритульні і змерзлі офіційний сайт, але слідами наших батьків міста вирушили і ми. Ближче до заявленого часу харчування. І ось що побачили. Бутерброди з колбасою, сахар, чай. Чайник в будь-який момент можна заварити чаю. Таким мінімальним набором у пункті обігріву обіцяють частувати кожного змерзлого. І хоча нині столи пустують, але, як зізнаються рятувальники, перші відвідувачі сьогодні вже завітали на вогник до затишного приміщення. На даний час у нас було 4 чоловіка. Прийшли, обігрілися. Ми дали чаю, бутерброди. Пункт у нас буде працювати цілодобово, але в нас є графік із 9 до 10 годин і з 16 до 17 будуть привозити соціальні служби їжу. Це ж пункт обігріву розположений не тільки для бездомних осіб, а також для мешканців Кременчука, які запізнились на потяг або з іншого міста заблукали, не знаю, куди прийти. Як наголошують працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, у пункті обігріву можна тільки погрітися. Але не ночувати. Це вже почали роз'яснювати безпритульним. І якщо у обробці рани чи наданні першої медичної допомоги тут не відмовлять, то ось у нетверезому стані не пустять. Спиртних напоїв тут заборонено. В нетверезому стані сюди заходити заборонено. Ну, так нам сказали, щоб і тут ніхто не заходить. Сьогодні, наприклад, один чоловік прийшов, ми його не пустили. Охочі погрітися мають дотримуватися основних правил поведінки. Тут таки і пам'ятка, як рятуватися від переохолодження. Кожного відвідувача і надану допомогу записують до спеціального журналу. Ну, так як сьогодні перший день, як відкрився офіційно пункт обігріву, то ще, можна так сказати, інформація не розійшлась. В першу чергу підуть безхатьки. Зараз буде важко спробувати все навадити, щоб сюди проста людина зайшла.
Цілодобово у пункті обігріву чергуватиме працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, але приходитимуть і соцпрацівники. При територіальному центрі соціального обслуговування Автозовського району функціонує одне з відділень обліку бездомних осіб, яке займається функцією цього відділення, є це відновлення документів, гуманітарна допомога, інформаційно-консультативні послуги щодо тих чи інших життєвих обставин, які склались у людини. Якщо за вікном мороз та хуртовина, у пункті обігріву обіцяють підтримувати температуру плюс 21, плюс 22. Подбали тут і про гігієнічні потреби. Поряд встановили біотуалет та сміттєвий бак. Відтак, від сьогодні пункт обігріву офіційно відкрито. Режим роботи – цілодобово. Ми продовжимо. Хто ж насправді убив кременчуцьких мера та суддю? Прокурори і потерпілі чомусь уперто заперечують проти того, аби у Полтавському райсуді спливли інші версії за іншими прізвищами у кримінальній справі про вбивство Олега Бабаєва та Олександра Лободенка. Що дивно, заперечують навіть попри те, що вже більше 3 років не можуть довести провину людей, яких Полтавська прокуратура, виходить, таки призначила у винуватці. Весь день минулої п'ятниці у Полтавському районному суді сторона захисту доводила колегії суддів, що виклик деяких свідків та витребування певних документів допоможуть врешті докопатися до істини у цій довгій справі. Проти ж пошуку істини, якщо така не сходиться із написаним обвинуваченням, виступив прокурор. Відбувалося усе те у рамках підготовчого засідання. Нагадаємо, до розгляду справи по суті Полтавський райсуд ще не дійшов. Весь день п'ятниці у Полтавському райсуді лунали численні клопотання зі сторони захисту. Адвокат Руслан Лазоренко просив у суду при розгляді кримінального провадження викликати більше 40 свідків захисту. Серед таких – працівники Автозаводського райсуду, кременчуцькі правозахисники, двоє колишніх віцемерів – пани Медведовський та Музика, а ще двоє свідків на прізвище Сидоренко – батько та син. Саме сину Олександру Сидоренку ще у 2014 році правоохоронці закидали підозру у вбивстві судді Лободенка. Категорично проти того, щоб ці два чоловіки свідчили у Полтавському райсуді, повстав прокурор Москаленко. Я вважаю, що їх показання не стосуються пред'явленого обвинувачення. Він повідомив про те, що працівники міліції, які затримували їх сина, вже зазначали, що вони віднайшли зброю, з якою було завдано вогнепальне поранення судді Лободенка. Тому я вважаю, що вказаний свідок повинен бути допитаний, як і його син. Тому що фактично по епізоду щодо вбивства судді Лободенка зброя не віднайдена, і вона не була відкрита на стороні захисту. Його тримали під варти, його заставляли визнати вину там, вбивства судді. Якась зброя там навіть була, де вона поділася, яка вона має значення, які експертизи по ній проведені. Це нікому не відомо. А прокуратурі це просто не інтересно. Ну була зброя, ну це ж в другому провадженні. Суддя у нас один. А далі на прокурорське заперечення наштовхнулось і прохання захисників до суду витребувати певні документи та інформацію. Чи не найбільше, можна сказати, настрахала сторону обвинувачення перспектива докопатись у Полтавському райсуді до великих грошей, як серйозного мотиву у справі про вбивство кременчуцького мера. Захисник Лазоренко заявив клопотання про витребування з різних реєстрів інформації про майновий стан, що мав Олег Бабаєв, про його бізнес-партнерів та про те, кому і скільки перепало із бізнесу загиблого екс-мера. А ще просив захисник копію рішення Крюківського райсуду по цивільній справі. Тій, що сміливо можна назвати справою у 30 мільйонів гривень. Проти розкриття великих грошових діянь ледь не в унісон повстали прокурор з представником доньки колишнього мера. Так потерпіли були цивільні праві відносини з першою особою, які закінчилися судовим рішенням за мирною згодою сторін. Яке це має значення? Це стосувалося відповідних великих грошових коштів. Вважаю, що дослідження цих версій, воно саме затягує судовий розгляд. Знаєте, хтось не віддав 4 мільйони доларів і через неділю Бабаєва вбили. І це буде корисно також суду розглянути в плані того, що є
Є такий Холод Свідок у нас, головний обвинувачений, який ініціює самостійні там, мітинги під судами, який тисне на суд, і це вже доведено. І саме цей його двоюродний брат не вернув ці 4 мільйони. Окрім того, просила сторона захисту колегію суддів звернутися і до херсонської фірми, що виготовляє мисливські набої. Бо одним із ключових у цьому кримінальному провадженні залишається запитання, з якої ж насправді зброї було вбито Олега Бабаєва. Встановлено, що з раннього каналу номер 5 вихідна кульова, тобто який залишений кулею, вилучений контейнер, пиш-контейнер, виготовлений з білої пластмаси, тобто куля зайшла в тіло потерпілого, знаходячись в контейнері. При допиті експерта ми з'ясували, що цю кулю неможливо вставити в пиш-контейнер. Вона однакового діаметра. Тобто це означає, є ознаки фальсифікації цього кримінального провадження. Зважаючи на дива з експертизами у даному кримінальному провадженні, сторона захисту просить суд ще й витребувати у Міністерства юстиції примірники з методиками різних досліджень. Був експерт, який проводив експертизу автомобільного засобу, встановлював номер кузова. Він надає нам фотографію, на якій ми не бачимо номер кузова, і він його також не бачить. Ну чомусь він у своєму висновку пише цей номер кузова і каже нам, а воно появилось і щезло. Як таке може бути? Анекдот. Безпосередньо від колегії суддів Полтавського районного суду підсудні зі своїми захисниками вже вкотре вимагали забезпечення собі права на справедливий суд та дотримання прав людини. Бо те, що мають нині, то не що інше, як катування та знущання з боку полтавських районних суддів, заявив чорнобилець та інвалід другої групи Олександр Мельник. Заявляю про здійснення зі сторони Полтавського районного суду Полтавської області в складі колегії головуючий в справі судді Ганченка, судді Пателістрюк, катування, знущання та психологічного тиску шляхом надання мені невідкладної медичної допомоги та поміщення мене в залізну клітку як тварини, яка замала даже за розміром. Вкотре сторона захисту вимагала людського ставлення у залі суду до тих, чию провину навіть не доведено. Натомість за тримання людей у клітці виступив прокурор, вбачивши у тому навіть зручності для підсудних та їх адвокатів. Будучи свідком фактично розмов наших обвинувачених, то вони вказували неодноразово, що в скляних боксах і жарко, і погано чути, і ну, особливо в літній період. Тобто це також впливає на їх стан здоров'я. І вони не можуть спілкуватися з адвокатом. То наразі при такому розташуванні їм з адвокатом спілкуватися набагато краще. Здесь нет возможности даже встать. Элементарно встать нет возможности. Габариты наши не позволяют встать, вынуждены сидеть. Каким образом вы считаете, что здесь лучше? Вы пробовали сами, я сомневаюсь. Зазначимо, те, за визначенням прокурора, покращене буття чотирьох людей у стінах Полтавського райсуду призвело до доволі передбачуваного наслідку. До суду довелося викликати карету швидкої, бо стало зле Олександру Крижановському. Коментарі не даємо. Якщо все треба, карточки будуть. Ми маніпуляції проводили. Дійсно да. Потребувала людина допомоги медичній. Да. Спина боліт. Це слідство травми ще літній. Десь ущемлен нерв. А учитывая отсутствие какого-либо лечения, пытаемся бороться со следствием. Просто обезболивающее, это же не лечение, это просто устранение боли. Пока судов нет и лежу более-менее нормально. Как только суды и вынужден долгое время сидеть вот в таких условиях, все, начинается боль, и суды каждый день я не выдержу просто. Свої рішення стосовно усіх клопотань сторони захисту у п'ятницю колегія суддів так і не встигла винести, бо справа була вже за п'яту вечора. Зазначимо, цей день у суді запроторені у клітку люди провели навіть без обіду. Стосовно ж ухвал по клопотаннях, то їх озвучити головуюча суддя пообіцяла вже цього тижня. У середу зранку на перехресті вулиць Шевченка та Мазепи, яке кримчужани вже охрестили містичним, знову сталася дорожньо-транспортна пригода. Цього разу не розминулися легкове авто та карета швидкої допомоги. Лікарі самі поспішали на виклик. Твердять, що мчали із включеними на всю сиренами та проблисковими маячками. І з того, що водій не поступився дорогою, не дуже й дивуються, бо зізнаються. Із некоректною поведінкою керманичів авто їм доводиться стикатися
трапляється чи не щодня. Чи дійсно на кримчуцьких дорогах панує неповага до спецтранспорту із мигалками, ми вирішили побачити на власні очі та напросилися у поїздку із бригадою екстреної медичної допомоги. Вікторія Загорулько далі. Дорожньо-транспортна пригода сталася о 9:15 ранку. Карета швидкої їхала вулицею Шевченка, легкове авто – вулицею Мазепи. Швидка медична допомога рухалася з вимкненими проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами на червоне світло світлофора. По вулиці Івана Мазепа рухався автомобіль на дозволений сигнал світлофора та надав перевагу в русі даному транспортному засобу. Відповідно до правил дорожнього руху він мав надати перевагу в русі. Саме вину буде встановлювати слідчий. Благо, із людей ніхто не постраждав, а от кременчужанці, на виклик якої і мчала карета швидкої, довелося таки довше чекати на поміч, визнає очільник Кременчуцької станції екстреної меддопомоги. Поступив к нам визов. Плохо жінці. Задихається жінка. Їхали ми в район півзаводу. Включили маячки, включили сирену. И на перекрестке нас не пропустил автомобиль. Соответственно, поехала другая бригада, чтобы служить этот вызов. Насколько позже приехала швидкая? Ну, позже минут на 10-15, это точно. Ну, встигли, там все нормально. Встигли, там оказали помощь, слава Богу. Прикро, каже Ігор Дубницький, що такі випадки, коли водії не поступаються спецтранспорту дорогою, аж ніяк не назвеш поодинокими. К сожалению, такі случаи бувають. І буває довольно-таки часто. Культура поведения наших водителей оставляет желать лучшего. Ежедневно практически какие-то есть конфликты. То станет, не даст проехать во двор, и начинаешь делать замечания, даже проехать, нам же необходимо подъехать, может, больного нести надо. Не реагируют. В конце-то концов, люди же должны понимать, за этим стоит жизнь человека. И чем быстрее мы приедем, тем быстрее будет оказана помощь. Ми вирушаємо у поїздку з бригадою екстреної медичної допомоги, щоб на власні очі побачити, які стосунки панують між водіями спецтранспорту та, скажімо так, транспорту звичайного. З проблисковими маячками, з гучною сиреною нас навряд чи можна не почути. Однак вже на першому перехресті змушені пригальмовувати. Ну все, куди їхати? Хто пропускає? Ніхто не пропускає, навіть не здивляється. Із небажанням водіїв поступатися дорогою доводиться стикатися чи не щодня, каже пан Володимир, водій швидкої. От вам перший случай. От. Мигалка, сирени, просто їде і все. Постоянно у нас в місті це постоянно. З цим, тому що ми тут працюємо, ми стикаємося з цим кожен день. А що в таких ситуаціях робити? От вони вже на світофорі стоять і їм нема куди. Вони от вправо, свободна полоса. Уходіть, от це правильно діє. От це дійсно правильно. Volkswagen уходить вправо. Этот вообще, я не знаю, куди він лізе. Ну там барышня, это такое может. От маршрутка правильно поступає в этой ситуации. А от у таксиста дорогу нам довелося ще попросити. Що у нас таксисти зараз зроблять? Так и выпросил у него. Но это же сколько время проходит. Понимаете, сколько мы времени уже теряем, чтобы он это сдвигаем мы просто. Они сами не уступают дорогу. Мы просто становимся хвост, и уже сирены у него уже на уши ему дают, тогда он только начинает сдвигаться. Та грішать не тільки водії, а й перехожі, каже пан Володимир. І здебільшого сирени з проблисковими маячками по цимбалах молодим людям. Переконуємось на власні очі, старше покоління навіть із ціпком в руці, зачувши нашу сирену, впевнено прискорюється. Да, дедушка подбежал. Опять же, я же говорю, что у меня был случай, выходят три девушки, даже не посмотрели на дорогу, раз начали идти, переходить дорогу. Не посмотрели даже, есть ли машина, ладно, не скорая помощь ехала, ехала бы другая легковая машина, но вы рискуете своей жизнью. А вот пожилые немножко лучше как-то это самое, может быть, у молодежи там уши забиты вечно наушниками или чем. Я другой раз хочу задать вопрос, а вот если бы ваша мама умирала бы, как бы вы относились, вы бы бежали бы или уступали бы дорогу хотя бы за рулем? Вот если родственники, конечно, когда родственника касается, это мое, а когда кто-то чужой, это не мое. Що цікаво, підмітив пан Володимир, поступається дорогою здебільшого водії іномарок.
На отечественных машинах как-то меньше уступают, и не знаю почему. У меня даже был такой случай, я вез молодежного больную вот, в третью больницу. Выехал там на светофоре, ну как бы перед семеркой «Жигули». Он меня обгоняет на штанах, заезжает наперед и начинает тормозить. Я с мигалками, да, меня тормозит, учит меня, как ездить. Да мне не надо учить, я просто больную стараюсь быстро отвезти в больницу, а он мне показывает, какой он герой. Я б таких героїв Совєтського Союзу права взагалі лишав би. Нині ж за ігнорування сигналів спецтранспорту законом передбачено лише штрафи. В розмірі 510 гривень за ненадання переваги в русі транспортним засобам спеціальних служб із увімкненими пропусковими маячками або спеціальними сигналами. Бувало на дорогах міста й таке, що водії відверто ігнорували сирени навіть патрульної поліції. За 2017 рік 5 фактів зафіксовано, що не надали перевагу в русі пожежній машині. І 4 факти – це патрульні поліції. Кременчуцькі ж водії, принаймні нам на камеру, божаться. До спецтранспорту чемні, хоча й жаліються. Зманеврувати інколи на дорогах, особливо центральної частини міста, з її вузькими вулицями та заставленими узбіччями, ой, як непросто. От навіть взяти далі за соборною до ринка. Встречна машина їде і тут одна полоса, все, а там вже, ну, аж нікуди не дінеться. Це или з швидкою по встречці їхати, об'їжджати нас, тому там нема ж куди приїжджатися навіть. Сразу приймаю вправо і торможу. Обов'язково. А коли у місті вузенькі вулиці, просто нема куди, буває таке, що нема куди? Вилазь на бордюр, тому що це скора помощ. Ви що не розумієте, що це таке? Улиця Шевченка, возле Кома. От там, там тяжело. В такому випадку можна просто більше добавити скорості, щоб швидше, щоб проїхати, щоб остановитися в правому ряду або в лівому ряду, знайти себе місце, просто швидше проїхати, щоб не затирати движением скорої допомоги і той самий пожаркою. В обов'язковому порядку пропускаємо карету швидкої, якщо ми чуємо, що вона мчиться з сиреною. Обично я таких случаїв не замічав, щоб їй не було як проїхати. Єдине на мосту. На мосту, да, ніяк. Ми ж після сьогоднішньої поїздки лише побажаємо усім водіям культури та взаємоповаги на дорогах. Бо доля, вона доволі жартівлива, пані. І черговий раз, ігноруючи сирену, варто задуматись. А раптом той спецтранспорт мчить на допомогу вашим близьким. День за днем триває. Безконтрольна робота комунального водоканалу та теплоенерго – понад усе. Такого висновку можна дійти з огляду на дебелий супротив, що його чинять мерська команда у питанні створення наглядових рад на цих двох підприємствах. Вже не один місяць поспіль громадські активісти виступають за впровадження рад заради нагляду та контролю над виробничою і фінансово-господарською діяльністю цих двох комунальних гігантів. Практика нормальна і в інших містах наглядові ради спокійно працюють – розглядаючи фінансові звіти, маючи змогу ініціювати ревізії та аудити, подавати пропозиції щодо планів розвитку підприємств тощо. От тільки від ідеї показати нашу комунальну кухню наші чиновники впадають у ступор, забуття та гнів. Причому разом. Активно про наглядові ради заговорили ще в жовтні, коли у влади та депутатів вимагали скасувати недолуге рішення про підвищення тарифу теплоенерго. Вже сьогодні знаємо, вимагали справедливо. Необґрунтованість тарифу підтверджено урядовою комісією. Проєкт рішення ж про наглядові ради зареєстрували ще на грудневу сесію, але зіштовхнулись з ігноруванням. Ви знову ігноруєте рішення громадськості. Ми вас захищали для того, щоб ви тепер нас продовжували грабувати. Дзузький! Не достукавшись до мера, вже депутатам активісти намагались донести – прагнуть створення наглядових рад на водоканалі та теплоенерго, аби бачити реальну картину. Будемо на січень місяць виносити проєкт рішення про створення наглядових рад при КП «Теплоенерго» і КП «Кременчук міськводоканал». Щоби не трапилося так, що знову почнуться відкати в кишеню Шаповалова. Сказали – зробили. І наприкінці грудня через депутатку Піддубну відповідний проєкт подали. Вважаю, що дані проєкти рішення є актуальними в зв'язку з тим, що у нас, по-перше, вже підвищені тарифи на тепло та гарячу воду КП «Теплоенерго». Також планується підвищити тариф на холодну воду. Додайте, крім підвищення тарифів, ще й рівень господарювання, за яким на заробітну плату коштів не вистачає,
таємничу купівлю меблів і навіть скарги самого мера на темні справи на теплоенерго. Наприклад, секретар була оформлена як радник керівника. Ну, це не зовсім правильно. Здавалося б, саме час допомогти підприємствам господарювати ефективніше. Тим більше практика роботи наглядових рад при комунальних підприємствах в інших містах існує. Але, як з'ясувалось, жаліючись на безгосподарність в КП, мер вже дуже боїться, що у темних справах візьмуться розбиратись наглядачі. Зокрема, як сьогодні повідомила депутатка Піддубна, пан Малецький вишукує хоч би щось, аби не допустити проєкт до розгляду. Він не бачить законних підстав виносити його на розгляд сесії. І посилається на те, що у нас в регламенті прописано, що я повинна як депутат підготувати реєстр розсилки вже прийнятого проєкту рішення. Ну, по-перше, я не знаю жодного депутата, який би готував реєстр розсилки. Реєстр то реєстр. Підготувала та рушила в мерію шукати допомоги та розуміння в просуванні важливого проєкту рішення. Пішли до Пилипенка, який попросив, у нього була там якась рада, попросив почекати. Почекали. Та після того, як ми зайшли, після декількох промов, він почав знову ж таки, вже не перший, залякувати викликом поліції. Тобто нібито я заважаю йому працювати. Як розумієте, візиту депутатки та інших натхненників створення наглядових рад перший віцемер зрадів не дуже. Почитати документи, порадити, відпрацювати у посадовця бажання не виникло, навіть після того, як активісти повідали, їх вже змучили відписками. Ми робимо, а нам ідуть. Дайте документи в канцелярію. Скажіть, будь ласка, чому ідентичні? Прохали створити ці наглядові ради, начебто погодились, винесли проєкт. Але сесія проходить, відтягується. Ви поступали так би само, це ви так умні стаєте. Поступили один к одному, якби вам заборонило ваше рішення, проєкт рішення. Один к одному. Як розумієте, змучені відписками прибічники створення наглядових рад в канцелярію поспішили не одразу. І тут вже перший віцемер взявся звинувачувати їх у перешкоджанні щодо його праці. Ви мені надаєте можливість розпочинати. Якщо для того, щоб надати відповідь, потрібно викликати поліцію, викликайте. Ви вже не перший, думаю, не останній. Викликайте поліцію. Поясніть, будь ласка. Ви перешкоджаєте. Якщо ви почали працювати, оце ми хочемо. Ви зобов'язані надати мені правову допомогу, юридичну допомогу. Зобов'язані згідно законодавства. А ви навпаки не сприяєте роботі депутата. Ви навпаки намагаєтесь відписати. Я не листа написала. Відчувайте разом. Я не листа, це проєкт рішення. Вже у четвер депутатка Піддубна з поплічниками рушила відстоювати проєкт рішення перед міським головою. Мер повідомив, прийде весна, буде ясність. Ви знаєте, що сесія міської ради у нас відбудеться? Коли? В березні місяці. Попрацюємо для кого над вашими документами і обов'язково викладемо інформацію вам. Мені потрібна інформація в письмовому вигляді. Як розумієте, така відповідь депутатку не влаштувала, і вона продовжила допитуватись, чи бува не відфутболять її проєкт. Та замість гарантії отримала екскурсію від гаранта добробуту в місті. Мені нема коли дивитись на парк, на жаль. Так, нема коли. Ви приходьте колись, погуляйте. Нема коли. Я відстою розгляд проєктів рішення сесії. Позитивна. Віталій Олексійович, Оксанка, що з моїм проєктом рішення? Дивіться, гарна природа. Що з моїм проєктом рішення? Красота просто. Подихайте свіжим повітрям. Що з моїм проєктом рішення? Покращує кровообіг. Що з моїм проєктом рішення? Постачання кисню. І вам буде легше вже. Така гарна алейка. Це проєкт рішення? Ні, це дуже гарно. Позитивно впливає на прийняття світу. Обережно, обережно. Тут ще реконструкції немає, тут дуже такі ускладнені умови пересування. Що буде тут з моїм проєктом рішення? Дивіться, фантомас, ціна 20 копійок. Прогулянка завершилась, в принципі, тим, чим і розпочиналась. Мер провістив, все буде добре, якщо в проєкті все добре. Подавайте повний пакет документів, ми будемо опрацьовувати, апарат ради і юристи зроблять свої висновки, і все буде включатися до порядку денного.
На три речі можна дивитися нескінченно, як тече вода, як горить вогонь і як у Кременчуцькому краєзнавчому музеї роблять ремонт. Реконструкцію розпочали ще майже 10 років тому. За цей час змінився не один підрядник, з міського бюджету витрачено багато мільйонів гривень, але за фактом віз і нині там. Наша знімальна група вирішила перевірити, на якій стадії знаходиться ремонт, підкреслимо, єдиного у місті краєзнавчого музею. Шум, що тут щось роблять, стукають, навіть коли мені заважає оцей шум, я цьому рада, тому що все йде до музейної тиші. Справжньої музейної тиші багатостраждальний Кременчуцький краєзнавчий музей чекає майже 10 років. Його закрили на реставрацію, а відтак і для відвідувачів ще у далекому 2008-му. Починали одні, потім інші, потім ці, чи навіть там ще два рази щось мінялося. Я вже збилася з пантелику, якщо відверто. Нині, після кількох змін підрядників, ремонт здійснює компанія «Кремінь-Буд». Зараз проводяться роботи оздоблювальні, роботи з вогнезахисту, металевих конструкцій, вентиляційних коробів. Багато прийшлось переробляти, дуже багато було коригувань, багато неякісно виконаних робіт. Директор музею Алла Гайшинська говорить, потрібно було ще у 2008 році переселити музей до якогось іншого приміщення разом із експонатами. Адже 10-річне співіснування музею і будівельних робіт заважає обом. Будівельні роботи загалом-то загрожують експонатам. Ну, так сталося ж, як сталося, тому ми співпрацюємо з будівельниками. Тож ремонтні роботи у приміщенні музею ведуть кожен день. Так, уже цьогоріч на першому поверсі ремонтують підлогу, потім вставлятимуть двері у кабінетах. Ось тут зараз у нас... Скажімо так, будівельний склад, осторожно смотрим подножки. Ну, в кабінеті є. Частина роботи вже зроблена. Ще до того, як підшили потолок, електрику вже провели. Тобто потім вже не треба буде нічого добати, нічого ламати. Слой зробили, він теж неестественно потім висохнуть. І ще один слой, ще. Тобто це дощ надовго. Головний інженер фірми-підрядника Наталя Пентюра зізнається, ремонт йде довго, бо доводиться багато переробляти. Оці вентиляційні короби були всі без пожежної обробки. Зараз зробили вогнезахист, повністю демонтували гіпсокартон, зробили вогнезахист і будемо все робити заново. Саме ця фірма, от вони закрили мармурові сходи, що їм нічого тепер не загрожує, тому що буквально в перший же рік робіт нам одну сходинку зіпсували, відбили там шматочок. Колишній підпільник Азат Марсесян, який тут у нас був у концтаборі, а потім втік звідти у підпіллі був. І він працював після війни у Міністерстві будівництва Вірменії. І от він нам із Вірменії привіз мармур і на третій поверх. Найбільше ж від ремонту потерпають експонати. Їх у фондах музею, принаймні на початок ремонту, було близько 65 тисяч. Як ми почали звільняти підвал, скульптури, які не дуже важкі, ми винесли на третій поверх. А оце страшенно важкі, то вже ж скільки сил вистачило, винесли їх на перший поверх. Оце ж ліса ставили, а це ж треба було все об'їжджати. Накритими все одно ж воно пилом покривається. Ці ремонтні роботи, вони що загроза для експонатів? Є у вас такі експонати, що за ці всі роки там були пошкоджені? Ні. Ми дуже намагаємося, ну, скажімо, для скульптур це пил будівельний, він не дуже небезпечний. Килими, чучіла – це взагалі дуже з ними небезпечно. Картини, живопис, які не закриті склом, вони просто не виносять, тому що якщо попаде цей дрібнодисперсний пил, його просто не виведеш. Предмети, які бояться будівельного пилу, зберігають окремо. Втім, і тут від нього не сховатися. Відтак працівники музею власними силами проводять генеральні прибирання. Отут картини, документи, ну, в основному картини, ікони, гербарії. А в тому залі там чучела, одяг, фотографії. І от бачите, пиль. Пиль, так. Нині працівники музею разом із макетами із експозиційного залу туляться на другому поверсі. Втім, незважаючи на складні умови, робота у музеї не припиняється. Так, за останній рік до музейного фонду додалося близько 600 експонатів. У нас збір експонатів, ми публікуємося, ми виступаємо на конференціях. Зараз у нас на стадії видавництва теж написала наша співробітниця книгу про історію спорту Кременчуці.
Це взагалі не розкрита тема. Будинок, в якому знаходиться музей, має столітню історію. До революції 1917 року у ньому проживала сім'я тютюнового магната Володарського. А потім, після Другої світової війни, через брак житлового фонду, будинок зробили житловим. І лише у 1966 році реконструювали в історико-краєзнавчий музей. Донька Володарського мала нещасливе кохання. Батьки розлучили її з коханим, і дівчина померла від туги. Тому навіть існує легенда про привид дівчини, який з'являється на третьому поверсі музею. Це тут? Це її кімната тут була? Там от за углом. Ага. А правда, що я читала, як ремонт почався, той привид зник. Ну, в крайній мірі, ми не бачили. Вона просто не показується. Ну, її після ремонту з'явиться. Втім, коли ж, власне, закінчиться ремонт, який відлякав навіть привида, не беруться припускати ані працівники музею, ані представники фірми-підрядника. За найкращими, але такими сумнівними прогнозами до кінця цього року. Що ж до тих, хто мав би опікуватись історичною спадщиною міста і хто хвалився музеєм як родзинкою міста, коли його вже було закрито, то на вчорашньому спілкуванні з журналістами міський очільник повідомив, мовляв, коригувальні роботи наближаються до завершення. Найближчим часом відновлять реконструкцію і навіть можна приводити журналістів на екскурсію. Це вже буде друга чи третя екскурсія про розрушення. Ну, це дійсно, це дуже складний об'єкт, і його почали ще, я нагадаю вам, в 2008 році, якщо не помиляюся. І ми той об'єкт уже в 2010 році приймали з тими недоліками, які там є. І насправді їх так просто не усунути. Хоча, як на наш погляд, на екскурсії музею чекати ще довго. Тож нині нам, як і усім мешканцям міста, залишається тільки дожидати, що ремонт у міському краєзнавчому музеї врешті закінчиться, і він відкриє свої гостинні двері перед кременчужанами і гостями нашого надніпрянського міста. Коли тут буде краса, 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 коли в нас будуть і прекрасні макети, і інформаційні кіоски, і в нас буде дуже гарна підлога і стіни, все буде найновіше, найновіше, найкраще. І от наші унікальні експонати, кожен зможе роздивитися з усіх боків. І зараз до подій, якою значиться кінець цього робочого тижня. І знову технічні працівники візиту змушені говорити, схоже на усе, про навмисне пошкодження телевізійних кабелів нашої телекомпанії. Через що знову-таки страждає чимала кількість кримчужан. Цього разу без телевізійного сигналу кабельні диверсанти залишили мешканців Молодіжного. 18 числа пропав сигнал на Молодіжному, тобто ряд домов. Лисі Українки 78/19, Лисі Українки 74, 72, 76 і Героїв Крут, теж там домов 5, пропав телевізійний сигнал. С утра люди звонить, начали диспетчеру, диспетчер нам сообщил, прибыли на место. Пока искали, в чем причина, дошли до подвала Лиси Украинки 78/19, и тут в подвале оказалось, что поврежден телевизионный кабель. Умышленно кто-то то ли перерезал, то ли перерывал, кабель был поврежден, и вследствие чего, соответственно, вот эти дома уже перечисленные, как бы, и не работают. Вызвали полицию, они тут заявление приняли. А мы часть домов восстановили где-то часов около 10 утра уже работали, а остальные касательно Героїв Крут, те уже чуть позже, где-то часам 12. Вкотре закликаємо містян бути пильними, якщо стали свідками того, що невідомі куприсаються у каналізаційних колодязях або ж проводять якісь дії із кабелями чи дротами, телефонуйте за номерами, які бачите на своїх екранах. Вареники для бійців. Вже незабаром волонтери з Піщаного повезуть на Боремний Схід смачний привіт із сільських шкіл. Весь ранок четверга учні та вчителі трьох навчальних закладів району навсю трудилися над приготуванням української національної страви. Та наліпили разом не багато, не мало, а 1004 вареників точно. Що ж юні і дорослі господині вклали у свій апетитний презент захисникам України, розкаже Вікторія Загорулько. Палке бажання приготувати воїнам смаколиків спонукало вчителів Піщанської гімназії одягтися у фартухи і кілька годин погосподарювати на шкільній кухні. Скільки муки хватить, скільки наліть, чим більше, тим краще. Такого ентузіазму педагогам-господиням додає думка про те, що з їхніми варениками нашим воїнам стане не тільки ситніше, а ще й трохи тепліше.
Свята вроді закінчилися, але хочеться подарувати ще раз свято. В минулому році ми теж ліпили вареники і думали, що в цьому році вже війна ця скінчиться, ті воїни будуть у себе вдома. Але на превеликий жаль, вона війна триває, але ми повинні допомогти воїнам, підтримати їх, чим можемо. Я думаю, як будуть воїни їсти вареники, вони будуть згадувати свої родини, свої такі затишні вечері, і щоб їм смакувало, і там трішки тепліше було від нашої смакоти. Нас багато брали участь хлопців в АТО і беруть участь зараз, але, на жаль, троє з них не повернулися живими. Про це говорять меморіальні дошки на фасаді нашої гімназії, а з тими, хто, слава Богу, залишився живий і був в зоні АТО і є зараз, ми дуже часто зустрічаємося, листуємося, ми пишаємося ними і допомагаємо. Пишатись піщанцям дійсно є ким. Не сила вчительці початкових класів пані Лілії розповідати без сліз про недавній подвиг своєї колишньої учениці, тож за неї це робить волонтер. Яна сама, вона операційна медсестра, ще час інструктор. 1-го числа спасла життя нашому бійцеві. Пуля попала в район паха, перебила артерію. І, як сказали доктор із Харківського госпіталя, що благодаря такої професіоналізму ця людина залишилася жива. Сергій Горб представляє волонтерський рух з Піщаного. Саме він зі своєю командою щонайменше раз на місяць везуть допомогу на схід. Ще тогоріч виникла у піщанських волонтерів ідея вести хлопцям не просто картоплю чи капусту, а зліплені вареники з картоплею та капустою. Підтримали їх у тому три школи і пішло-поїхало. Минулого року за дві поїздки відвезли бійцям 12 тисяч вареників. У першу поїздку цього року запланували, що повезуть вареників 1004. Знову плануємо заїхати. Це Водяне біля Опитного, Опитне, і шахта Бутівка, і тоді переїдемо на другу сторону Кам'янське, Кам'янка. Картошку, капусту, моркву. Ми до бійців не відвозимо, переробляємо це ж, пожалуйста, на вареники і потім вже готовою продукцією відвозимо до хлопців. Тому що, ви самі пойміть, в тих условіях цей же самий вареник вони ж не приготовлять. А це вже навчально-виховний комплекс у селі Кривуші. Тут вареники для воїнів готують з піснею. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. У шкільному трудовому десанті – восьмикласники та технічний персонал. Всього 2 уроки трудового навчання і близько 1000 вареників зліплено. І навіть художній спосіб ліплення опановано. Мене навчала бабуся, я дивилася, хотіла навчитися так, як вона, робити косичку. У мене нічого не виходило, але сьогодні вийшло. Примастили ж свою партію вареників кривушанці побажаннями для наших воїнів. Здоров'я, перемоги. Ну, щоб повернулися додому цілими та здоровими. Щоб у них завжди всього вистачало, ліків. Щоб здоров'я було у них, не хворіли. Щоб вернулися здоровими і щасливими, з побідою. Хай повертається швидше від тіля. Хай їм, звісно, удача супутствує. Ну і, звісно, закінчення війни. Ми відгукуємося на всі пропозиції про допомогу бійцям АТО. Діти, їхні батьки, вчителі, технічний персонал завжди з задоволенням виконуємо цю місію, бо знаємо, що ми передаємо їм частинку своєї душі, себе і привіт із мирного нашого сьогодення. Ну а це вже село Гориславці. Тут зустрічаємо наймолодших господинь. Буде скоро 11. Давно ви вмієте ліпити вареники? Одна це справа чи ні? Хто вас навчиш? Мама. Ви підраховували, скільки ви сьогодні особисто зробили? Я навіть не знаю. Ну, багато. В Горислівській школі теж є ким пишатися. Троє її випускників боронили Україну. Тож, коли стає питання допомоги воїнам, тут завжди готові. Співпрацюємо постійно ми з волонтерами. Діти дуже часто допомагають нашим воїнам.
Вони збирають консервацію, перед Новим роком готували вітальні листівки, а також учнівське самоврядування наше вирішило зробити благодійний ярмарок, і за вилучені кошти вони купили теплі шкарпетки для наших воїнів. Хай захищають нашу країну, побажати, щоб вони вернулися додому всі живі, здорові, були усміхненими, радісними. Щоб вони держалися, не здавалися. І щоб вони повернулися живі, здорові і не в родині. Поміч трьох шкіл, каже волонтер, неабияк цінна, зважаючи на те, що останнім часом лави бажаючих допомогти захисникам, на жаль, рідшають. Багато вже наших громадян забули, що в нашій країні йде війна. Хотілося ж подякувати учнівські, педагогічні колективи, батьківські колективи. Благодаря їм, їхньому ентузіазму, нам є з чим туди їздити. Наша підтримка, ой як потрібна у зоні війни, наголошує пан Сергій і розповідає наостанок про БМВ. Той, пам'ятаєте, який ще восени піщанські волонтери освятили та відправили на схід. Так от, виявляється, це авто вже встигло врятувати людське життя. Перед Новим роком був тяжко ранений бієць. Пішла коробочка, але не пройшла туди, то що перед Новим роком, ви знаєте ж, яка погода була. От тоді визвали по рації наше БМВ, і манюня зайшла і витягла вітіля бійця. Наша машина працює. Черговий же презент від сільської громади піщанські волонтери повезуть воїнам на схід вже за кілька днів. Побажаємо їм щасливої дороги. Вчора, 19 січня, увесь православний світ відзначав велике одне з 12 головних духовних свят у році – свято Хрещення Господнього. Цього дня святять воду у храмах, на річках та водоймах на знак охрещення колись у цей день самого Ісуса Христа на річці Йордан. Наше місто розташоване на берегах могутнього Дніпра та має кілька ще й малих річок на території. Тож, обряд водосвяття за традицією цього дня відбувся у Кременчуці відразу у кількох місцях. Та усе ж головним місцем на водохреще маємо наш річковий вокзал. Там велика територія і зручні підходи до води. 6 останніх років навколо водосвять на річковому вокзалі точилися суперечки. Наразі там хазяйнує приватний орендар. Відтак, як твердила влада міста, саме він і не пускав, так мовити, на свою територію цього дня духовенство та вірян Київського патріархату. Настояти Свято Миколаївського собору благочинний отець Володимир правив службу буквально на площі перед зупинкою громадського транспорту. Цього ж року ситуація таки зазнала змін. Усе, як було цього дня, святкове та буденне бачили наші журналісти. Про усе по черзі далі. Отже, за розкладом, запропонованим нашими батьками міста, першими на водосвяття у район річкового вокзалу прийшли представники патріархату Московського на чолі з владикою Миколаєм, єпископом Кременчуцьким і Лубенським. Кілька сот кременчужан вишикувалися вздовж довгої площі, а чільне місце зайняв сам голова міста Віталій Малецький із дружиною та кількома наближеними особами. Святкова служба розпочалася. І освіті воду сію, і даші благодаті збавлення благословення Йорданова, сотворив нетлення істочника священня та гріхов розрішення, недугов ісцеління демонам губительну. Але навіть не чекаючи освячення води особою духовною, десятки кременчужан вже почали активно занурюватися у крижані води Дніпра, відповідно до подій на Йордані, описаних у Біблії. А тим часом обряд освячення води на площі перед вокзалом тривав. І апогеєм, власне, самого таїнства освячення Дніпрової води стало ось це проходження владики по містку і занурювання Христа у його такі холоднющі січневі води. Ось вже тоді у дійсно освячені спільною молитвою духовенства і кременчужан води пішли і наші відомі у місті політичні персони. Причому цього дня навіть непримиримих об'єднав червоний колір. У заступника мера пана Кравченка, приміром, червоними були плавки. Міцного здоров'я всім приїжджанам без винятку.
Як ви зрозуміли, опозиційна до влади депутатка Оксана Піддубна теж задніх не пасла. Вона просто у джинсових шортах і теж, не скористувавшись дбайливо заготованим містком, сміливо пішла у Дніпрові хрещенські води. Як то кажуть, на водохреща тіло омивається, душа очищається. Сподіваюся, отримала Божу благодать. Всі ми за Божу благодаттю приходимо. Сподіваюся, що зміцнилася в дусі, набралася сили. Вистачить сил на боротьбу за справедливість, за добро. Адже добро варте того, щоб за нього боротися. Ну, якось так. Ну і вже без жодного піару. І точно не для боротьби. А щоб спробувати власні сили, активно роздяглися, швидко сфотографувалися і з вітерцем побігли до освяченої води троє богатирів. Як ми вже потім дізналися, родина Маренко. Наша телекамера просто не могла не поспішити за ними. Ви тільки подивіться, з якого віку і на яких традиціях в Україні зростають справжні чоловіки. Як тебе звати? Олег. Олександр. Далі мама. Мама Оля. Мама папа Оля. Богдан. Они спортсмены, они занимаются спортом, поэтому это была мечта. У нас Саша уже давно просится, поэтому первый год, да, не первый год, первый раз. Это у нас дебют. Я второй раз же сегодня утром купался и с ними пошел еще раз. Вот самое трудное было раздеться, зайти или потом? Окунуться. Окунуться было самое трудное? Ну ты молодец, ты герой. А сколько вам лет? Тебе сколько? 8. 8. А брату? 13. 13. Ну, самый раз. Ну, а тим часом усі охочі радо посвятили воду. Світле свято водохрещів, напевне, додало усім віри і надії. На краще, звичайно. Всіх хочу поздравити, крім чужан, всіх православних і весь мир сьогодні з хрещенням Господнім, завершаючим торжеством рождественських праздників. Хочу пожелати, щоб сьогоднішнє торжество, коли ми освящаємо воду, щоб ця вода освятила нашу душу, серце, наше тіло омила від всякої скверни. Пусть сьогодні хрещення Господнє, святая вода, принесе нам мир, благодать в наших сім'ях, нашій всій сьогодні богоспасаємо Україні. З праздником! Після святкового богослужіння віряни Київського патріархату, прихожани Свято-Миколаївського собору зібралися на традиційне освячення води. О 12:30 розпочалася хресна хода. Нечисленна громада пройшла центральними вулицями міста. Під час процесії учасники співали колядки та щедрівки. Ходу розпочали з вулиці 29 вересня, де міські комунальники вже не один тиждень латають величезну яму. Як і обіцяли, на час ходи з вулиці прибрали усю техніку. Далі духовенство з вірянами за традицією пройшли сквером Бабаєва, вулицею Соборною, зупинилися біля пам'ятного хреста на площі Перемоги, де до вірян скромно приєднався міський очільник. І далі вулицями генерала Жадова та Першотравневою до річкового вокзалу, де вже на самому причалі відбувся молебень і освячення води. Ми збираємось на цьому священному місці, щоб, прославляючи всемогутність і велич Божу, оспівуючи хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, шанобливо в молитвах дякуємо за ті священні божественні діяння, які дарував Він нам. Для прихожан Київського патріархату сьогоднішнє водосвяття стало знаковим. Нагадаємо, впродовж останніх 6 років священнослужителів Свято-Миколаївського собору не пускали на берег Дніпра. Мовляв, причал знаходиться в оренді приватної особи. Але цьогоріч усе інакше. Відтак на таку знакову подію прийшло кілька тисяч людей. Хрестився ти, Господи, і відкрилось поклоніння Святій Тройці. Моголосяся про тебе свідчим, називаючи тебе улюбленим сином, і в духовному вигляді голубиному. І слово стверджував, слово тобі, Христе Боже. Після освячення чудодійною водою окропили усіх присутніх на молебні кременчужан. Окремо благочинний Кременчуцького округу протоєрей Володимир Макогон помолився за воїнів АТО і окропив священною водою бійців Нацгвардії. Частини освяченої води вилили у Дніпро, освятивши таким чином і його.
Ну і так як зранку сміливці, яких не відлякав ані снігопад, ані нульова температура, один за одним занурювались у воду. Адже люди вірять, у цей день вода має надзвичайні властивості, стає цілющою. А той, хто пірне у крижану воду, увесь рік буде здоровим. Холодно? Та так, ну тупаче трошки. Хороше враження. Так що присоєднятися всі. Ще вода сьогодні тепліша. Да. А вперше купаєтеся? Ні, вже четвертий год. Як говориться, екологія, все вже у нас як-то не та вже. Везде, треба як-то оздоровитися. І плюс возраст немножко йде вверх. Так класно, я вам так скажу. 10 років вже. Це тепло. Я з татом хожу, мені здалося, що це класно і закалятись хочу. На місці традиційних купань чергували швидкі, патрульні поліцейські і рятувальники. Розповідають, цьогоріч хрещенські купання пройшли без інцидентів. Ніхто особо не звертався. Ладно. Особа підійшла, так ти спримірили і все. Просто підійшов, там запаморочення було, так, там нічого, все нормально, все добре. У нас три поста. Здесь самый основной, один на Демуровке, на Раковке, и второй на Молодежном. Был уже случай, нам отзванивались, мы мониторим ситуацию. Значит, наша группа на Молодежном, мужчине там стало плохо, он начал замерзать, они его достали, отогрели. Пока на сегодняшний момент, вот на данный момент, никаких больше происшествий не случалось. Неподалік від місця купань громадське формування українських козаків організувало традиційне частування для усіх охочих та концерт козацької пісні. Польова кухня у нас була, 150 літрів роздали каші, тут у нас гречка, ну я міду. Чим багаті, тим і раді. У нас концерт, ми тільки грузимося, з гармати стріляли. Тож нехай свято водосвяття і водохрещенські купання подарують заряд сил і здоров'я на увесь рік. Христос охрещується в річці Іордані, даруючи людству іще одну можливість на омовіння і очищення безсмертних людських душ від скверни гріховної. Ми прийняли таїнство хрещення від Господа нашого Ісуса Христа як душеспасительну настанову. Бажаю всім нам міцного здоров'я, Божого благословення, мудрості, яка б допомагала нам бути придбачливими під час прийняття тих чи інших житейських рішень. Всім бажаю безумовно Божого благословення. Новий лід виявився переможним для кременчуцьких хокеїстів. Перший матч хокейного клубу «Кременчук» із броварськими «Вовками» на оновленій льодовій арені закінчився із рахунком 7-3. Власне, реконструкція айсбергу ще триває, але завершити її планують найближчим часом. Докладніше у Тетяни Попруги. Во-первых, поднялась крыша. Стало гораздо выше, стало больше объем воздуха, стало легче дышать, стало легче играть. Увеличилось количество мест, то есть добавилось очень много стоячих мест в виде балконов, которых раньше не было. То есть уже фактически до 1000 человек, любителей, могут спокойно приходить и наслаждаться хоккеем. Як зізнається Олександр Селютін, інфраструктура льодової арени майже повністю готова. Після оновлення глядацький ярус підняли вище. Він знаходиться прямісінько над роздягальнями команд. Перший домашній матч на оновленій арені хокейний клуб «Кременчук» грає з броварськими «Вовками». Зараз у нас проходить гра в рамках Української хокейної ліги з броварськими «Вовками». В тестовому режимі, тобто ми не приглашаємо зрителей, тобто ми працюємо над тим, щоб дорабатувати арену. Але найзатятіші вболівальники, особливо рідні, друзі і вихованці хокейної школи, все ж поспішили на трибуни. Боліваємо за Кременчук! За грою слідкують за допомогою оновленого обладнання. Розширення зазнав і сам каток. Змінились радіуси, тобто шайба стала краще скользити, качество льда улучшилось. Ну, каток вийшов на зовсім другий рівень свого розвитку. Поставлено сучасне електронне обладнання, тобто нове сучасне табло, плюс системи відеогол фіксації. Ми це обновлення по ступеням бачили. Все отлично, все замечательно. Перший раз прийшли сюди після обновлення, то нам дуже подобається. Нам подобається. Якщо нинішній матч відбувається у тестовому режимі, то вже до наступних спортивних поєдинків тут планують повністю завершити реконструкцію спортивного комплексу і відкрити двері для відвідувачів. А ось дитячі команди вже також встигли обкатати нову кригу. В
вчора, позавчора. А ми вже три рази катались, вчора, позавчора. Більше 200 дітей займаються хоккеєм і фігурним катанням. Звісно, що малыши теж чекали з радістю приїхати першої команди, своїх кумірів. Є на кого рівнятися, є за ким стремитися. А рівнятися дійсно є на кого. Перший матч Української хокейної ліги сезону 2017-2018 на оновленій льодовій арені став переможним для кременчуцьких хокеїстів. Підопічні Олександра Савицького обіграли Вовків з рахунком 7-3. І нині посідають третє місце у турнірній таблиці. Ну і повертаючись до подій святкових, маємо визнати, саме вчорашній день вважається днем закінчення так званих святок. Провести їх хочемо, згадавши про те, як у студії нашої телекомпанії вже за традицією зустрічали щедрувальників. Було то на свято Миланки або у Щедрий вечір. Учасники музичного ансамблю «Калинове намисто» із Гориславців не вперше у нашій студії. Тож і не вперше цим задоволенням від щирої народної творчості ми залюбки ділимося із усіма нашими глядачами. Ой, пустіть коляду, колядницю молоду, де в хаті коляда, там буде злагода. Щедрий вечір до оселі телекомпанії «Візит» принесли учасники самодіяльного музичного колективу Гориславського будинку культури «Калинове намисто». Щедрували за народними звичаями, звеселяли господарів піснями, жартівливими сценками і танцями. І як годиться, у щедрий вечір водили Миланку. Миланка ходила, Василька просила, Василька... Морози, морози, ходи до нас, хочу їсти! Та не мороз нам, ні жита, ні пшениці, ні старих, ні малих. Саме так за народним звичаєм вітають господаря з Новим роком. Згідно з традицією, співаючи щедрівки, люди так зичать один одному міцного здоров'я та достатку. І чи не в кожній пісні та примовці побажання щедрого вечора. На щедрий вечір не лише щедрують, а й водять козу. Цей персонаж вважається символом достатку. Бо ж відомо, де коза ходить, там жито родить. Від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами, дозвольте нашій козі у вашій господі погарцювати. Не обійшлося у театральному дійстві без традиційних персонажів українського фольклору – куми та кума, першого баяніста на селі. Новий рік чоловіки або діти традиційно ходять від хати до хати, символічно засіваючи хлібні зерна і бажаючи господарям щастя, здоров'я і щедрого врожаю. Ой, родий Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, ой, сію, сію, ще й повіваю, та будьте здорові, з новим роком! Відтак щедрувальники самодіяльного ансамблю «Калинове намисто» створили для працівників телекомпанії «Візит» атмосферу автентичного свята із щедрівками, танцями, віншуваннями. Керівник музичного колективу, який існує вже 6 років і виступав навіть на Сорочинському ярмарку, Олександр Назаренко, розповідає, більшість учасників колективу пам'ятають народні звичаї з дитинства. Вони знають, що раніше і коза, і медвіді, різні казкові такі постановки, і ми, це коза в нас, як вже наш атрибут такий, що він невід'ємна частина від нашого різдвяного свята. Колектив «Візиту» подякував гостям за привітання, які наповнили серця присутніх добром та вірою у світле майбутнє. І як годиться, усі, і господарі, і щедрувальники, пригостилися смачними варениками та побажали усім миру та злагоди. Будьте здорові, ми ще йдемо, і за гостинність вам дякуємо, дай Бог дійсно.
був останній матеріал випуску. Усім гарних вихідних, теплих розмов та яскравої зими. До зустрічі!